У Луцьку судять екс-начальника відділу слідчого управління головного управління Національної поліції Волині Юрія Клока за 3 000 доларів хабара. Екс-правоохоронець опинився на лаві підсудних через те, що у лютому минулого року правоохоронця нібито затримали на хабарі. 3 000 доларів США він отримав за закриття кримінального провадження у справі про викрадення автомобіля. Через місяць після цього інциденту чоловік звільнився з роботи. Нині по цій справі триває підготовче засідання. Досліджують матеріали та допитують свідків. Судовий процес зніматим журналістам заборонили, мовляв, це може зашкодити розгляду справи, бо ж на засіданні допитали свідка – оперуповноваженого працівника Департаменту внутрішньої безпеки. Якщо вину екс-правоохоронця буде доведено, йому загрожує від 5 до 10 років без права обіймати певні посади з конфіскацією майна.